Юра покажеш. Саме під час повітряного бою дві з ракет, які були збиті над промисловою зоною Одеського району, своїми уламками пошкодили промислові об'єкти, зокрема складські приміщення деяких підприємств, де в результаті руйнувань постраждали люди. Одна людина загинула, дві отримали поранення. Только близко не подходить. Там мы ходили вот тут на дороге, на вариант. Тут вот тут по дороге собрали, поставили, чтобы машины заезжать, чтобы не прорезать шины.